Працівники ДБ відкрили кримінальне провадження за фактом державної зради міського голови Святогірська, що на Донеччині, мер роздає інтерв'ю російським пропагандистам, в яких публічно пропагує руський мір, дискредитує Збройні сили України та державну владу України. На одному з таких відео, поширеному в соціальних мережах, мер публічно підтримав пропагандистські погляди Аслабодітелі, дискредитуючи Збройні сили України та державну владу. Поширив російський фейк про, начебто, підпал українськими військовими всіх святського скиту Святогірської лаври. Слідчі ДБР розпочали відносно мера досудове розслідування за фактом державної зради. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у державній зраді. У разі доведення вини йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років або довічне ув'язнення. Досудове слідство триває. Державне бюро розслідувань чергово наголошує та застерігає усіх чиновників та правоохоронців від співпраці з російсько-окупаційними військами. Суворе покарання за такі злочини є невідворотними. Коротка вигода від служіння окупантам перетвориться на ганебне та тривале ув'язнення.